Книга вихід, глава 18. І почув Єтро, жрець Мідіянський, Мойсеєв тесть усе, що зробив був Бог для Моїсея та для свого народу Ізраїлевого, що вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Єтро, Моїсеїв, тесть, жінку Моїсеєву ціпору, по відісланні її. Та обох синів її, що ймення одному гершом, бо сказав, був, я став приходькому чужому краї, а ймення другому Еліезер, бо Бог мого батька був мені помічю і визволив мене від фараонового меча. І прибув Єтро, тесь Мойсеєв, і сини його, та жінка його до Мойсея в пустиню, де він отаборився. Там біля Божої гори, і сказав він Мойсею, Я, тесть твій Єтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини її з нею. І вийшов Мойсей навпроти свого тестя та й уклонився до землі, і поцілував його, і питали вони один одного про мир, і ввійшли до намету, і оповів Моїсей своєму тестеві про все. Що зробив був Господь Фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав, був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Єтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки, і промовив: Благословенний Господь. Що визволив вас з єгипетської руки та з руки Фараонової, що визволив народ з під руки Єгипетської, тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялися над ними і взяв Моїсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога. І прийшов Аараон та всі старші з Ізраїлеві їсти хліб з Моїсеєвим тестем перед Божим обличчям. І сталося на завтра, і сів Моїсеїв судити народ, а народ стояв навколо Моїсея від ранку аж до вечора, і побачив тесть Моїсеїв усе, що він робить народові, та й сказав, Що це за річ, що ти робиш народові? Для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо відранку аж до вечора? А Мойсей відказав своєму тестеві, бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Бо як мають вони справу, то приходять до мене і я суджу поміж тим і тим та оголошую постанові Божій та закони його. І сказав тесть Моїсеїв до нього Недобра ця річ, що ти чиниш. Справді стомишся, і ти, і народ той, що з тобою, бо ця справа тяжче за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою, стій за народ перед Богом і принось справи до Бога. І ти остережеш їх за постанови та за закони і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти наздриш зо всього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І будуть вони судити народ кожного часу, і станеться, кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі. Полегши собі, і нехай вони несуть тягари з тобою. Коли ти зробиш цю річ, а Бог тобі накаже, то ти втримаєшся, а також увесь народ цей прийде на своє місце в мирі. І послухався Моїсей голосу тестя свого і зробив усе, що той був сказав, і вибрав Моїсей здібних мужів зо всього Ізраїля і настановив їх начальниками над народом, тисяцькими сотниками, п'ятидесятниками та десятниками, і судили вони народ кожного часу. Справу трудну приносили Мойсеєві. А кожну малу справу судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого. Амінь.